Вже 29 квітня у Палаці України відбудеться один із наймасштабніших концертів «Українська пісня року 2021». Організаторами проєкту виступили найспівочіший ректор нашої країни Михайло Поплавський та вожак усіх вовчиць Олег Винник. Ми, слава тобі, Господи, дійшли до того, що ми маємо право зробити за свої кошти, за свої кровно зароблені справу, яка називається «Українська пісня року». І саме Михайло Михайлович, ми його і зробимо з вами разом уже другий раз. Другий раз, і я думаю, що це потужно буде. Я думаю, що ми хотіли б, я зараз так порадимося, ми б хотіли так, наприклад, легенди української пісні, гордість української пісні, наприклад, надія української пісні, це молодь треба підтягувати, щоб українська пісня звучала серед молоді. Режисером-постановником шоу виступить Катя Церик, яка співпрацює із премією M1 Music Awards. Саме шоу буде транслюватися на каналі «Україна». Власне, не могли ми оминути питання дуету «Винник» Поплавський. Якщо ви профінансуєте, ми заспіваємо. Та у вас ж... Розумієте, саме головне, що я з мальчиками не співаю. Щоб вам не приплело щось на тебе, розумієте, так? Я вас не бачу, якщо у мене... Це було хорошо, Михайло. Це було дуже хорошо. Так що у вас є шанси бути в нас на поки що на бек-вокалі з Михайлом Михайловичем, а там подивимося в наступного року, може, і вам. Що ж, схоже, головна інтрига цьогорічної премії буде розкрита на самій премії. Дочекайтеся. Донька Олі Полякової потрапила до лікарні. 16-річну Машу Полякову госпіталізували з підозрою на апендицит. Спочатку дівчина виклала у своїх інстаграм-сторіс відео з авто швидкої, а згодом і відеоогляд лікарняної палати приватної клініки. Мене положили з апендицитом, як би, обзор на палату. Просторненько, тут нікого не буде, якщо що. Від інших подробиць про своє самопочуття та майбутнє лікування і Маша, і її зіркова мама утрималися. А зірковий шлях бажає Поляковій молодшій якнайшвидшого одужання. Адель – офіційно вільна жінка. 32-річна співачка оголосила про своє розлучення з 46-річним американським бізнесменом Саймоном Конекі ще в квітні 2019-го. Увесь цей час тривав шлюборозлучний процес. Та екс-кохані врешті дійшли згоди, і суддя підписав їхній позов про розлучення. Так, в угоді про шлюборозлучний процес колишнє подружжя домовилося, що ніхто з них не буде публічно розкривати деталі їхніх стосунків. У тому числі композиції Адель не повинні містити жодних подробиць їхнього шлюбу. У колишньої пари є 8-річний син на ім'я Анджело. І в первісній документації вони також подали заяву про спільну опіку. Хочете їсти млинці і не глачати? Я так, тим паче, що зараз тиждень масляний, і втриматись від таких смаколиків просто неможливо. Правда ж, Вова? Мені аж сюди віддає смаколиками. Я просто дивлюсь на це, і в мене вже плюс 3 кілограми. Для мене це, до речі, болюча проблема. Десь років 7 чи 8 назад я важив 87, і в мене було обличчя схоже на пательню, отак от. Володимир схуднув аж на 14 кілограмів. І аби знову не набрати зайвого, йому доводиться утримуватись від смаженого та солодощів. Тому ми запросили на нашу кухню зірку, яка поділиться рецептом низькокалорійних млинців. І ти цю зірку знаєш? Так. Бо ви разом знімалися у шоу «Маска». Маску, маску, маску. Запрошуємо до нашої кухні лисичку. О, ми знаємо цю лисичку. Привіт, привіт. Наче так і розділи. Маші, дец Маші. Просто зараз ми не лише приготуємо низькокалорійні млинці. Ми в дитинстві так робили. Коротше, ти проїдаєш дірку. Тут, тут, і тут. І отак робиш. Хто під маскою? Маску, маску. А й розкажемо, що відбувається за лаштунками шоу «Маска». Олег Винник не пропонував тобі заспівати в дуеті? Слухай, слово «вовчиця» дуже римується зі словом «лисиця». Молода лисиця. Обіцяємо, буде смачно та весело. Там де сингл леді, там де сингл леді.
Розкажи, чому рецепт твоїх млинців низькокалорійний? Ну, по-перше, досить мало борошна використовується в цьому рецепті. Менше вуглеводів. Так. Ми не будемо змащувати олією нашу пательню. І начинка у нас буде теж низькокалорійна. Так, да, начинка буде низькокалорійна, трохи такої індійської кухні, ну, щось біля індійської кухні. Це буде чатні з томатами і авокадо. Томат і авокадо в млинцях? Ну, так. Спробуй щось нове. Давай, добре. Для млинців вам знадобиться пів-літра молока, 150 грамів борошна, яйця, лише одна столова ложка цукру, сіль, сода, оцет та 2 столові ложки олії. Доки Олена та Володимир готують тісто, розпитаємо їх, що лишилося за кадром шоу «Маска». Ми пам'ятаємо, що ми підписували договір про нерозголошення. У нас штрафи $50,000. Проте Олена зізнається, чоловік її ледь не розсекретив. Одного разу чоловік мій побачив, як я на пам'ять вчу слова пісні. Він так запитав, а нащо собі це? Я говорю, то мені просто пісня дуже подобається, хочу її співати в машині. Але ти класно співала, я навіть не подумав. Ну, я не здогадався, що ти це. Я навіть сама не знала, що взагалі, що я можу співати. Не здогадалися, хто під маскою лисички і детективи. Всі думали, що я професійна співачка. Якщо вона рижа, то це може бути Світлана Тарабарова. Це може бути Снянгілов Слава Кам'янська. Вау, думаю, клас, це за комплімент. А ось хист до танців у лисиці першим розгледів детектив Олег Винник. Ви вона бачили, співачка. Як вона рухалась взагалі? Бачили, ви бачили, вона танцювала. Ви бачили на оці лапки, як вони вивертаються? Мені здається, що це пов'язано щось з театром, з танцями. Олег Винник не пропонував тобі заспівати в дуеті? Ні, не пропонував мені співати в дуеті. Слухай, слово «вовчиця» дуже римується зі словом «лисиця». Володимир Остапчук теж має що згадати про підготовку до зйомок у шоу. До прикладу, ведучий ледь не травмувався під час репетиції ось цього епізоду, де він в образі Супермена пролітав над сценою, прикріплений до троса. Цей трос, його піднімали аж під стелю, і це, ну, приблизно десь 4-4,5 метри. І от на репетиції я не дуже нормально приземлився, мною гупнулося. Ексклюзивно зірковому шляху Остапчук зізнався, що приміряв за лаштунками маску крапанки, під якою ховалася Оксана Байрак. А вже ж після того, як її розсекретили. Це яйце, щоб ви розуміли, воно зсередини оббито таким поролоном, як в студіях звукозапису, знаєш, як латочки такі воно вильне. Ну, жарко неможливо. Володю, а ти думаєш, костюм Шоптенко був зручніший? Скільки важив костюм лисиці? Я думаю, кілограм 7, мені здається. До того ж, потрібно було витанцьовувати у цьому костюмі на підборах. Їхня висота разом з платформою сягала майже 15 сантиметрів. Вова, я тобі пропоную відчути на собі. Що? Як почувалася Альона у масці лисиці? Костюм я тобі не привезла, але у мене є. Що в тебе є? Кабли? І просто зараз Володимиру потрібно буде станцювати в них тверк. Перший рух був такий. Він досить легкий. Оп, оп. Тобі навіть рухатися не треба. Треба стояти. Вау, вау. Ну якось так, до речі, непогано в тебе виходить. Рух номер 2. Вже складніший. Так. Оп, оп, оп. Синкопа. Ти ж знаєш, що таке синкопа? Повна синкопа. Давай, готовий. 3, 4. 7, 8 пішли. І та, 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 та. І останній рух. Раз, два, три, оп. Раз, два, три, один, оп. А тепер з'єднуємо все в хореографію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, на три, чотири, та п'ять, шість, на сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давай мені лапу. Ай, блін, і пальці. Володимир впорався з випробуванням, однак це ще не всі сюрпризи. У нас є челендж і для Олени. Так. Дуже цікаво мені зараз стало. Чи хотіла б ти спробувати себе детективом? А ми пропонуємо тобі впізнати своїх партнерів по танцях за фотографіями ніг. Прикольно. Класно, кстати. Прикольно, да. Прикольно. Цікаво, ну-ка. Перша фотографія.
Думаю, це Олег Винник. Він любить саме такі ось джинси, такі вузькі джинси, ну і плюс його взуття. Це його концертне, до речі, взуття. Угу. Воно дуже слизьке, завжди говорю. І це правильна відповідь! Та Олег не єдиний, з ким танцювала Олена. Наступне фото. Це ноги. Це Володимир Зеленський? І знову впізнала. Чи легко тобі з ним танцювалися, з Володимиром Зеленським? Господі, по-перше, це було 12 років тому. Я пам'ятаю, що йому подобалося більше танцювати більш запальні якісь танці, латиноамериканські танці, але виходили краще європейські танці, танці у позиції, у закритій позиції. Ще одне фото твого партнера по танцях. Упевнені, його ніжки хореографиня впізнає одразу. Це ж мій синочок. Так. Десь йому там, мені здається, півтори року на цій фотографії. А що, ви танцюєте, да, разом? Ну, тобто я танцюю, а він мене на руках. Олена та Володимир вже підсмажили свої перші млинці. І влаштували змагання з їх підкидання. 3, 2, 1. Може, я тебе нав... Тепер черга Олени. Ну, давай. Чи ти відходиш, ти боїшся? Давай. Мама in the house. Було немножко мені поета. Ну що, красиво. Смачно, дуже смачно. Та головне, ці млинці містять майже вдвічі менше кілокалорій, ніж за традиційним рецептом. Знаєш, ми в дитинстві так робили. Коротше, ти проїдаєш дірку. Тут. Тут. І отак робиш. Так ви не робили в дітстві? Робили. Так робили. Хто під маскою? Доки Олена досмажує млинці, ділимось рецептом низькокалорійної начинки. Для індійського соусу чатні вам знадобиться 1 помідор, пів ялтинської цибулини, 1 авокадо та 10 грамів цукру. Знімаєте шкірку з томату, подрібнюєте всі інгредієнти і тушкуєте з цукром. Традиційно на масницю тещі пригощають млинцями своїх зятів. Вова, у тебе з тещею які стосунки? Все супер. Ми бачимося, вони під Києвом живуть. Так що, може і поїдемо до хрестинних батьків на млинці. А ось Олена збирається запросити на млинці свекруху, яка дуже любить нянчити онука. А є суперечки з свекрухою з приводу того, як виховувати дитину? Ну, зрозуміло, що бувають іноді суперечки. Але я завжди, по-перше, пам'ятаю, що у моєї свекрухи дуже великий досвід. І, як виявилось, не лише життєвий, а й професійний. Моя свекруха – це професійна няня, яка розвиває його, і вони дуже багато займаються. Ох ти! Олено, а ти сину вже даєш куштувати млинці і таке? Я, до речі, не готую йому іноді млинці, але я готую йому на перепелиних яйцях. Ну, дитина моя взагалі їсть, мабуть, ну, в нього такий дуже-дуже-дуже правильний ЗОЖ. Ну, по-перше, там, він не знає, що таке солодощі. Угу. Ну, слухай, ну ти молодець. А поки ми розмовляли, низькокалорійна індійська начинка вже приготувалася. Тож викладаємо її на млинці і дегустуємо. Значить, шановна Олено, як ти по-батюшки? Вікторівна. Олена Вікторівна, значить, я вражений твоїми кулінарними здібностями, не враховуючи епізод, який я не зможу забути все життя, там, де я на підборах витанцьовував. А наостанок у Володимира визріла ідея ще одного челенджу. Треба підняти зараз тарілочки наші. І їх можна з'їсти більше. У нас є правило вдома. Піднімай. Хто останній ставить тарілку на стіл, тот має посуду. Отакої Олена остання. Я її готувала. Ну, ти помиєш. Екватор шоу і одразу два викриття. Наталя Могилевська стала гостею шоу «Маска» і вийшла на сцену в костюмі Махаона. А також минулої суботи ми дізналися, хто ховається в костюмі чарівної троянди. Це була співачка Аліна Гросу. Аліна Гросу! Респект! Ви здогадалися? Скільки разів троянда була під загрозою викриття? Мені здається, що я рекордсмен по номінації. Що пов'язує Аліну Гросу з її костюмом?
свої шипи я ще не відростила. Та чи хотіла співачка перемоги у шоу? Мені вже хотілося, щоб мене відкрили. Не пропустіть наше ексклюзивне інтерв'ю тільки у Зірковому шляху. Зворотній відлік розпочато. Минулий ефір став екватором у шоу «Маска». Все ближче і ближче ми підкрадаємося до головної інтриги. Хто з учасників стане переможцем цієї детективної гри? Кому найбільше вдасться заплутати глядачів та зіркових слідчих? А інтриг стає дедалі більше. Так у сьомому випуску з'явився новий учасник – яскравий Махаон. Розгадати, хто ховається за цією маскою, детективи мали одразу. Найбільшою дилемою стало питання – хлопець там всередині чи дівчина? Мальчик. Віктор Павлік, Юрій Горбунов, Геннадій Вітер, дядя Вадя – перебирали варіанти більшість детективів. І лише Настя Каменських, несподівано навіть для себе, назвала ім'я Наталі Могилевської, згадавши її пісню. Відорватися від землі, на лінії. Це теж про крила. То це що, Могилевська? Могилевська. І таки була права. За макетом чоловічого пресу і справді ховалася тендітна Наталя Могилевська. Такого костюма за всю історію її кар'єри точно не було, зізналася у своєму інстаграмі співачка. Вперше вона навчилася ходити на ходулях, висота яких сягала 40 сантиметрів. При цьому зірка ще й балансувала розлогими крилами, які щоразу її справді намагалися відірвати від землі. Потрясающий проект, потрясающий. Я желаю вам удачи, счастья. И действительно, каждому из нас так нужно, когда нас, к сожалению, когда нас бьют, мы становимся очень мускулистыми. Хотелось бы, чтобы мы все друг к другу относились чуть-чуть с большей любовью, нежностью и доверием. Крім Насті Каменських, була ще одна людина, про яку поки ніхто не здогадувався, але яка теж розпізнала Наталю Могилевську в костюмі Махаона. Це Аліна Гросу. Вона ж чарівна троянда. Вона без жодних вагань сказала так. Але не на пропозицію руки та серця, а на запрошення взяти участь у шоу «Маска». Я була дуже приємно вражена, мені було надзвичайно приємно, що мені запропонували. І я, звичайно, майже не думаючи сказала так. Однак не таким впевненим було її так з приводу костюма. Аліна зізналася, прийняття своєї троянди було важким. У масках зазвичай ти слідкуєш більше за тваринками. І перемогу отримують якісь або тваринки, або якісь герої, якось так складається, у яких є якийсь золотий предмет, золотий символ. Майже у всіх так. Або коли ти дуже яскравий. Коротше, або щось мінімічне, тому дуже важливо було вибрати найближчий до мене і найкращий для мене образ. Над маскою я трошки більше думала, коли мені запропонували, але все-таки згодилась, тому що це моя улюблена квітка троянда. І мені сказали, що вона мені дуже підходить. Так, Аліна і справді дуже гарна, як троянда. Але чи має такі ж гострі колючки, як ця прекрасна квітка? Свої шипи я ще не відростила, але я дуже сподіваюся, що колись вони хоч трошки з'являться. Тому що все-таки в шоу-бізнесі, в нашій професії, деколи потрібно мати трішки жорсткіший характер. Стержень має бути, а це шипи. Особливо, коли вплутуєшся у запеклу боротьбу. Шоу «Маска» виявилося для Гросу не з легких. Тричі зірка опинялася у номінаціях. Троянда могла залишити шоу ще після першого ефіру. Для когось із вас сьогодні закінчиться участь у нашому шоу. Коли поставили на першій же номінації мене і козу, психолога, було мені якби... В смислі? Якби там ж пісні у мене вокальні далі. Ви що? Я ж ще ж... Які брильянти? Я не збираюся ходити після брильянтів. Там ж є ще багато тих, хто ще не співає. Або співає. Коротше, трошки було так боляче за цей момент. До речі, про пісні. Співачка зізналася, що за свою вокальну кар'єру опановувала не одну манеру виконання навіть власних пісень, а безпосередньо на шоу дуже уважно слухала інших виконавців і намагалася скопіювати їх так, аби ще більше заплутати зіркових детективів.
Ты хотел уходить и смотреть, как я буду потом. Вона дуже схоже співає на Лободу. Проте у третьому ефірі Троянда знову опинилася на межі вильоту. Сьогодні маску знімає... Лисиця! Цікаво! Трояндо, побачимося з тобою, ваші оплески! Мені здається, що я рекордсмен по номінації. Я не розуміла, за що, якщо чесно. Будемо дивитися, що буде далі. Можливо, я просто буду першою такою. Що ж могло настільки очевидно видати Аліну Гросу? Серце Гросу тьохнуло в п'ятому ефірі, коли Оля Полякова впевнено і без вагань сказала, що троянда – Аліна Гросу. Я просто подивилася на цю прекрасну, розкішну просто фігуру. Я послухала голос, і в мене є здогадки, що це Аліна Гросу. І вона, оцей грудний регістр, він в Аліни є, і я його знаю. Ти маєш рацію, особливо, коли про говорили пасіку. Про пасіку, бджілка, читач, ти маєш рацію. Мене дуже легко розкусили, навіть не завдяки пісням і вокалу, а завдяки підказкам. Тому що деякі герої плутають, і в них підказки якісь такі на воді, там про якийсь дует, просто якась фотографія лежить, навіть не з артистом, а просто, щоб тема була така. А в мене були прям назви фільмів, в яких я знімалася, «Собака» і «Козел», кліпи два. Я трішки жалкую, що ми не настільки розмивали цю тему. Але все-таки знаходитися стільки часу під маскою, мені вже хотілося, щоб мене відкрили, я вже хотіла, щоб мене, щоб догадались, що це я. Тому що я все-таки не люблю надягати на себе маску на сцені. Я люблю бути собою. Гросу зізнається, перемогу не ставила собі за мету. Просто хотіла здивувати прихильників і своїх рідних. Вони, до речі, до останнього не підозрювали, що під маскою Аліна, і були шоковані її викриттям. А співачка дуже вміло берегла таємницю. Навіть коли її прискіпливо випитували колеги про ймовірну участь у шоу, всіма способами відхрещувалася від проєкту. Якщо вже йдеш на якийсь такий проєкт, де потрібна абсолютна анонімність, тоді ну, просто сенс відпаде, якщо ти десь щось скажеш. Тепер Гросу вже вболіватиме за інших учасників. Каже, їй дуже подобається «Сонце» і «Дракон». А чи стане хтось із них переможцем, ми дізнаємося в наступних ефірах шоу «Маска». Найближчий випуск вже завтра. Тож до 21.00 доробіть усі свої справи і долучайтеся до найзавзятішої детективної гри на каналі «Україна».